Населені пункти Мукачівщини роками потерпають від суцільного бездоріжжя. Живий приклад – обласна автодорога, що простягається вздовж Великолучківської ТГ. Не 1 мільйон гривень був виділений на ремонт цього шляху. Куди вони пішли? Наразі ми знаходимося на початку дороги обласного значення середньої лінці Шкуратівці-Ракошино. Саме ми в кінці або на початку його, ну я так зрозумів, із виділення коштів, які щороку виділялися на цей напрямок дороги на Ужгородський район, що ми знаходимося в кінці, бо до нас ще не дійшли. Люди не розуміють просто одного, як на одну й ту саму дорогу виділяються 3-4 роки підряд фінансування, і це добре, бо там теж люди живуть, але все йде в один напрямок, в той час, як інший напрямок не замічає. За інформацією з відкритих джерел, уперше за роки незалежності автодорогу середньої лінці Шкуратівці-Ракошино почали ремонтувати у 2018-му. Цитую допис із сайту ужгород.net.ua. Ця траса протяжністю 23 кілометри 400 метрів з'єднує численні села Ужгородського та Мукачівського районів. Роботи здійснюють за рахунок дорожнього фонду. Загальна вартість проекту – близько 80 мільйонів гривень. За умовами тендеру відновлення триватиме до 2020 року. До слова, до Мукачівщини так і не дійшли. Місцеві жителі обурюються, ремонту тут не було понад 40 років. Я маю 57 років, але я не пам'ятаю, коли робили. Може, років 40 тому назад. Може, а може ні, я не знаю. Невозможно проїхати до Кальника, ще якось, ще нормально. В Кальникові там вже бездорожжя, за Кальником там до Медведів, кошмар вообще. Але позирайте ось яка. Позирайте яка. Ну, коли чудо. Уже 40 років не був ремонт. 40 років. Ну, але люди самі засипають Рінчівко, як годин, що. І не конич. І голові сільської раді дзвонили, і говорили, і туди йде газова труба. Тим але боком. А там уже, але, коли нападе дощ, коли много води, та бумбульки йдуть із-під води. Що там уже, навірно, і газова труба цорава. Тому що тут їздять з Мукачева на Кальне, Кузьміно, Шкуратівці, Пацканьово. Возять як ліс, так камінь, все возять. Що, коротше, що хоче, то возять, але ніхто за дорогу це не б'є. Фур, Радика поля, має балога, то вшитко зерно возять сюди, нашу вулицю. Все, то фури гружені йдуть такі, що чудо. Із Кальника, із Медведівець, із Шкуратівець, то вшитко йде сюди фури. Звичайно, багато і вулиць нашої сільської, більша частина вулиць нашої територіальної громади перебуває в край аварійному стані. Це я визнаю і ну, від цього нікуди не подінешся. Але є ряд доріг, які є обласного та районного значення. Зокрема, ця дорога, дорога Кайданово-Ракошино-Домбуки, яка веде до Домбуківського жіночого монастиря, Червеньово-Лучки-Гать, дорога відрізок у селі Лучки. Ці дороги знаходяться ну, у край жахливому стані. Пан Василь додав, особливо довелося йому червоніти, коли на територію громади приїжджали паломники з Білорусі, аби відвідати Свято-Успенський жіночий монастир у селі Домбуки, знаний чудотворною мироточивою іконою. Тоді вірники були вимушені залишити транспорт посеред дороги, аби повщен зруйнованій дорозі Ракошино-Домбуки дібратись до святині. Ну, я, наприклад, 10 років голова був сільської ради у Ракошині, на цю дорогу ніколи. Ну, виділялися кошти на ямкові ремонти, які протрималися там ну, максимум рік, і все знову приходило. Минулої сесії нашої сільської сесії люди звернулися до нас, мешканці цих сіл звернулися, а ми підтримали це звернення, зробили звернення на керівництво області, нас підтримали і обласні наші депутати. Голова додає, сподіваються на підтримку, порозуміння від влади і виділення відповідних ресурсів на відновлення даних обласних та районних доріг. Водночас на місцевому рівні розробляють план дій по ліквідації найбільш вразливих дорожніх ділянок у Великолучківській ТГ.